Привіт, це коротке звернення до наших глядачів в інтернеті. Розслідування, які ви бачите, робить наша невеличка громадська організація, і нині ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви так само, як і ми, вважаєте це важливим, в описі до цього відео на Ютубі є посилання, за яким ви можете або підписатись на нашу роботу, або просто зробити донейт. Тож, якщо ви хочете і можете нас підтримати, от зараз саме час. Дякую. Минулого року ми розповідали про завгоспа Нацполіції, в якого знайшлись позашляховик Мазератті. Я взагалі не знав, що у Мазератті є позашляховики. Що далі? Джип від Бентлі? І п'ятиповерховий приватний будинок. Вражаюча хазяйновитість. І нам тут в редакції здалося, що інколи завгоспі перевіряти цікавіше, ніж міністрів. Далі Марина Анцифорова про завгоспа Митниці та його друзів. Ні, джипів Бентлі, вони, до речі, таки існують, в них немає, але, повірте, це не робить життя цієї компанії гіршим. Митниця Київської області. Сюди приходить вантаж з усієї країни. Ліки, продукти, машинні деталі, побутові товари прилітають сюди з усього світу. Саме це місце – точка, де вирішують, товар зайде в столицю чи його сюди не пропустять. Тож від людей, які тут працюють, залежать тисячі підприємців. Це Вадим Турманов, донедавна завгосп Митниці, а нині один з керівників відділу інформаційно-аналітичної роботи. А це його колеги – Андрій Недбайло, Михайло Редько та Станіслав Делі. Ці троє відповідають за протидію митним правопорушенням. Перевіряють, чи везуть підприємці те, що декларують, чи не занижують вартість і чи правильно оформлюють документи. Та якщо перевірити самих митників, знайдеться чимало цікавого. І занижена вартість придбаних ними машин та квартир, і незрозуміле походження коштів на ці придбання, і відсутність цього майна в деклараціях про доходи. Вадим Турманов щодня приїжджає на роботу на ефектному білому джипі Grand Cherokee. Джип задекларований, а от місце, з якого він їде – ні. Згідно з декларацією, на роботу Вадим Турманов мав би щоранку виїжджати з Петропавлівської Борщагівки, селища під Києвом. Їхати звідти на інший берег Дніпра на роботу трохи проблематично. Тож Вадим Турманов виїжджає вранці не з передмістя, а зі столичного Подолу. Камера фіксує, як він із дружиною виходить вранці із квартири, що записана на 70-річну матір фіскала і відсутня у його декларації. А як так вийшло, що ви в декларації одну квартиру зазначаєте, а виходите з іншої? В смислі? В прямому. У вас в декларації квартира на Петропавлівській Борщагівці. Що ви тут робите? Розкажіть, будь ласка. Вадим Вікторович, ви можете пояснити чи ні? Ви пояснити можете? Пізніше Турманов обіцяє, що всі розбіжності пояснить компетентним органам. Где я могу, возможно, жить, там я и живу. Ну, а це ж має бути задекларовано. Она задекларована, где я Вона проживаю. Вона не задекларована. Ну, где мне надо ответить на этот вопрос, я там обязательно отвечу. Спасибо. 70-річні батьки взагалі забезпечують Турманова більше, ніж він сам себе. Квартира, з якої він виходив вранці, за документами куплена матір'ю. А Audi A6, на якому Турманова у 2017-му зупинила поліція, у власності старенького батька. Ні квартири, ні Audi в декларації ви не побачите. Хоча вже тоді, у 2017-му, постійним місцем проживання Турманов вказав не Петропавлівську Борщагівку, а Поділ. І тут ми його зустріли і цього року перед роботою. Історія Турманова дещо нам нагадала. Це ж майже точна копія історії його колеги Михайла Редька, керівника відділу оперативного реагування на митні правопорушення. Як ви за 400 тисяч гривень змогли квартиру на Протасовому Яру купити? Навіщо так робити? На Протасовому Яру 400 тисяч гривень. Як так вийшло? Редько живе в елітній висотці на Печерську. Це підтверджують консьєржі. І фото з відповідним геотегом в Інстаграм. Але цю квартиру Редько не декларує. Я там не живу. А живете? Не живу.
І ось цей Lexus, на якому ми фіксуємо митника Редька, у його декларації теж відсутній. Редько переконував нас, що авто не його. Мовляв, якийсь інший колега просто попросив припаркувати. Як так вийшло, що у вас тут ви на Лексусі приїхали, а у вас машини Це мене немає? попросив товариш перегнати її, в нього машина стояла на парковці. Якщо Редько і справді підпрацьовує у свого друга паркувальником, то робить він це занадто регулярно. А друг тим часом взагалі їздить на іншій машині. Станіслав Делі, ще один колега Редька і Турманова на митниці. Це на батька Делі записаний Lexus, на якому ми зафіксували Редька. Але сам Делі їздить на роботу не на Лексусі свого батька. І паркувати Редька цей Lexus не просив. Щодо автівки, на якій їздить Михайло Редько, вона зареєстрована на вашого батька. Тобто це ваша сім'я таки користується? Це одиничний випадок був з його сторони? Чи він на ній регулярно їздить? Я за нього не можу сказати. Я за цей автомобіль з татом не спілкуюся. Тобто незалежно від вас абсолютно Михайло домовився з вашим батьком, тобто ви в цьому взагалі участь не брали, я правильно розумію? Я не приймаю. А як ви думаєте, якщо в тата є автомобіль, а я їжджу на громадському транспорті на роботу, як? Я розумію, тобто з батьком у вас складні відносини, раз він Михайлу Редьку надав покористуватися автомобілем, а рідному сину не надав, так? Я не знаю. Ага. Кому він надавав він Редьку чи не Редьку надавав, я не можу. Я розумію вас. Може по дорученням комусь продав, я в нього цього не питаю. Тож у нас є серйозні підстави вважати, що цей Lexus Редько не лише паркує, а й використовує, але не записує на себе і не вписує у декларацію. І так, це вже не перша машина, яку Редько не декларує. Про інші ми дізналися завдяки судовим рішенням. Редька тричі притягали до адміністративної відповідальності за кермом. Двічі він їздив п'яним, ще один раз проігнорував наказ патрульного інспектора зупинитися. У всіх цих випадках Редько їздив на машинах, які ніколи не світилися у його декларації. То на BMW X5, то на Volkswagen, завбачливо оформлених на батька держслужбовця. А це ще один товариш і колега Редька по протидії митним правопорушенням Андрій Недбайло. І в його декларації теж є білі плями. Ось ця нова Шкода Суперб на донецьких номерах щорано вранці під'їжджає до будівлі Київської обласної митниці 12 жовтня. З неї виходить Андрій Недбайло, здоровується зі своїми колегами та прямує до будівлі. Заїжджала новенька Шкода до митниці і до цього. Ми фіксуємо її 26 і 28 вересня. Машину з донецькими номерами придбали влітку цього року і завбачливо зареєстрували на 52-річну матір митника Валентину Недбайло. Тож цю Шкоду, якою користується сам Недбайло, в його декларації ви теж не знайдете. Все ж таки уточнити, ким працює ваша мати. От ось ця автівка, наприклад, на ній. Дружина, значить, в неї один бізнес, мати інший. Ви можете пояснити, ви спрашиваєте, ким працює ваша мати? Я на роботу йду. Мати митника до 2017-го була підприємцем у Донецьку, продавала спортивні товари. Нині бізнес більше не веде, але за версією Недбайла купує йому не лише машини, а й квартиру. Ось цю квартиру на Петропавлівській Борщагівці, яка, звісно, теж на мамі, а не на митнику. До слова, це той самий будинок, де є квартира і у Вадима Турманова. Друзі-митники цікаві не лише своїми порожніми деклараціями, а й тим, за якими цінами купують майно. Приміром, 5-річну Honda Accord митник Делі навесні взяв за смішні 142 тисячі гривень. Принаймні, так пише в документах. Це близько $5,000. За таку автівку на українському ринку просять від $15,000. Станіслав Делі стверджує, що свою Hondu він пригнав з Америки. І це коштувало йому втричі дешевше. К стоимости приобретенного автомобиля на аукционе добавляется аукционный сбор, доставка сухопутная и доставка морская. Еще расходы составят порядка 4-5 тысяч долларов. Тобто самі лише видатки на доставку та супутні витрати – це $5,000. А митник у декларації стверджує, що вклався у цю суму із самою іномаркою включно. А це попередня віп-квартира митника Редька у фешенебельному комплексі «Альпійський». Вона начебто коштувала йому 400 тисяч гривень. Це у 2017 році, коли ринкова ціна за квартири такої площі тут стартує від 4 мільйонів гривень. Схоже, хтось в рази занизив
вартість придбаного майна, а отже, не доплатив податків. Офіційна зарплата усіх друзів-митників більш ніж скромна – до 15 тисяч гривень на місяць. Але це все не заважає їм їздити на лексусах і джипах до елітних квартир, яких ви не побачите в їхніх деклараціях. Ну що ж, а на сьогодні все. Якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви поділяєте наші цінності, то підтримати роботу нашої редакції можна за ось цим посиланням. Заходьте і підписуйтесь. Там само на цьому ж сайті можна подивитись і, власне, все, що ми робимо. Усі наші відеорозслідування дивіться на нашому YouTube-каналі. Там є все і навіть більше. Підписуйтесь на нього, а також заходьте до нас в соцмережі. Ми любимо ваші коментарі, ми на них відповідаємо. Якщо у вас є якась цікава тема, то це вже краще в електронну пошту, а в телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.